Мужчина, который дважды признался в убийстве двоих детей, отказался от своих слов в зале суда. В июне на Таирова задушенными у себя дома нашли 10-летнего мальчика и его 4-летнюю сестру. Тогда вину на себя взял их отчим, но в присутствии матери детей мужчина заявил, что не знает, каким образом они погибли. От этих слов женщине стало плохо, но, несмотря на это, она смогла дать показания. Я звонила бесконечно своему сыну. Он не взял трубку, не брал трубку, а он, по-моему, поднял потом, или не помню уже. Когда я сказала «дай мне», говорю, «услышать моих детей», говорю, «где они?», он мне сказал, «они спят», я говорю, «дай мне телефон», он сказал, «они спят навсегда». Я все понимаю. А що ви можете сказати, як це трапилось? Ви ж там були. Ми з'ясували, що 27.06.17 року вранку ви були вдома. Що ж там могло трапитись? Крім вас, як ми з'ясували, нікого там не було. Ви і двоє малолітніх діточок. Що ж там трапилось? Вона ключі часто губила, я не знаю, де вона їх лишала. Ключів не було навіть місяцями вдома. І в нас було 3 пари. Одної пари постійно. Я у вас вже ключі запитую. Я у вас запитую, що могло вашій родині трапити, що загинуло двоє малолітніх дітей страшною смертю. Що ви можете сказати? Ну, любий має взяти ключі за кількома.